Доброго ранку, друзі! Всім привіт! З вами Юля і Ваня, і ми відправляємось на Родос! В Грецію. Сьогодні ми попливемо на такому біленькому парому і покажемо вам і подивимося самі, як виглядає острів Родос. Тому приєднуйтесь, буде цікаво і пізнавально. Поїхали! Дві з половиною години, і ми вже на Родосі. Родос – це один з найбільших грецьких островів і насамперед відомий одним з див, семи див світа – це Колос Родосський. На жаль, як ви знаєте, його було зруйновано землетрусом, але ми подивимося, що від нього залишилося. Взагалі, вже зараз ми бачимо, що на Родосі є декілька античних міст, за нашою спиною є замок. Тому зараз входимо через ці середньовічні стіни і будемо все відвідувати. Так, а поки ми будемо шукати Колоса Родоського, покажемо вам інше чудо світу, яке знаходиться прямо за нашою спиною. Це просто неймовірних розмірів лайнер. Чесно кажучи, бачимо таке щось вперше в житті і перехоплює навіть подих від його розмірів. А вони вражають дійсно. Це головні ворота в місто. І саме звідси починаємо знайомство. Взагалі, одразу з перших хвилин відчувається таке, не знаю, історична якась цінність, щось. Чи ти такий знаходишся ніби не в сучасному часі? А в античності? Ну. Ну і теж, як ви можете бачити, дуже-дуже багато людей. Якщо зараз в порту стоїть два таких лайнера, то можна уявити, скільки туристів лише в цих лайнерів. А окрім того, тут ще є аеропорт, де прилітають теж багато туристів. Ну і припливають такі, як ми, невеликими катерами. Тут знаходяться руїни церкви 14-го сторіччя. Прям дуже схоже на то, коли ти дивишся фільми про Грецію. І воно саме таке. Ну,
Дивись, попугай просто п'є. Ой, він кушає насіннячка. Можна перейти від основної вулиці на якусь таку тиху, другорядну, і побачити, як тут гарно. По-перше, немає людей, по-друге, так дуже-дуже атмосферно. Якісь кафешки, грає грецька музика. Супер. Ми знаходимося на одній з таких центральних плаців на Родосі. І ви можете бачити, тут є залишки фортифікації. І є така своєрідна, як майданчик оглядовий. Можемо піднятися. Дуже гарні кафе на дахах. Старий центр міста Родоса занесений до листа охорони ЮНЕСКО. Ви можете самі бачити, як все дуже добре тут зберіглося. Таке так. Дійсно враження, що ти потрапив у машину часу. Також тут було дуже велике намішання різних стилістик, бо острів переходив від однієї нації до іншої. Видно те, що і римляни доклали своєї руки. Але взагалі архітектура така вражаюча. Ми, до речі, знаходимося в будівлі департаменту охорони культури. Ось так на Родосі в таких умовах працюють чиновники. Ага, а вон я бачу табличку і з датою. Тобто ця будова була побудована в 1519 році. Нічого собі. Дуже стародавня. Доторкаємося до історії. Просто прогулюйтесь. Набрали на консульство Франції. Таке справжнє задоволення працювати в такому місці, ні? Угу. Це тобі не home office. Якийсь у нас парк прям. Приходиш на роботу і не стресуєш, а навпаки розслабляєшся. А зараз, друзі, ми знаходимося біля фортеці Родоської. Вона побудована у 14 сторіччі та основна її мета була захист міста від загарбників.
До речі, вона була настільки неприступною, що ніхто її жодного разу не зміг взяти. І взагалі ця фортеця, вона довжиною в 4 кілометри і є найбільшою фортецею у Європі. Навіть у деяких будинках і зараз живуть люди. А раніше тут жили лицарі, великі магістри. І, до речі, коли будували цю фортецю, то вони дуже не заморочувались і побудували її на античному Акрополі. Капець. Так що, друзі, підемо і, може, спробуємо зайти всередину. В цих стінах жили великі магістри Родоського ордену. Це такий останній оплот християнства в середньоземноморському цьому регіоні. І, в принципі, ми не так довго чекали в черзі, чесно кажучи. Білет коштує 10 євро. Так що ми зараз підемо і все роздивимося зсередини. Але відчуття, друзі, неймовірні, що ти знаходишся в такому історичному місці, що тут відбувалися якісь такі події, пов'язані, мабуть, з подальшим майбутнім цього острова, може й не лише. Круто. Нас, як і всіх попередніх наших поїздках, просто переслідують сходи. Фортецю почали будувати лицарі-госпітальєри в 1309 році, які володіли островом Середньовіччя. Після втрати хрестоносцями Святої Землі сюди була перенесена резиденція великого магістра ордену. На думку сучасників, наприкінці 15 століття Родоська фортеця була найсучаснішою і найбільш неприступною з християнських фортець. Фортеця захищала вхід до Егейського моря. Лицарі-госпітальєри обороняли Родос від нападу мусульман впродовж 213 років. Фортеця витримала дві великі облоги. 1444 року султана Єгипту Тякмака ад-Захіра і 1480 року султана Мехмеда II. Завдяки неприступності лицарської твердині Родос упав на 70 років пізніше Константинополя. В облогу 1480 року фортеця брала на себе до 1000 гарматних снарядів на день, але змогла вистояти. Проте через обмеженість ресурсів невеликого просушливого острова, особливо після утвердження турків-османів в Малій Азії, вона почала все гірше відчувати брак робочої сили і продовольства, яке доводилося тепер завозити з Сицилії. Після остаточного завоювання острова турками 1523 року Родоська фортеця захищала турецьку Малу Азію до 1912 року, коли острів захопила Італія. Палац великих магістрів 1856 року постраждав від випадкового вибуху складу із порохом. Його відновили італійці в 1930-ті роки за наполяганням Беніто Муссоліні і короля Віктора Еммануїла III, та він їм належав всього до 1943 року, а в Палаці Великих Магістрів була створена літня резиденція для італійських правлячих осіб. З 1947 року острів Родос входить до складу Грецької Республіки. А зараз ми знаходимося біля такого історичного місця. На цьому місці, за легендою, було розташовано одне з семи див світу, а саме колос Родоський. Як ви можете його бачити за нашою спиною, це невелика реконструкція, спеціально, скажімо так, поставлена міською владою, щоб туристи знали, де він був. Так, але замість бога сонця поставили такого оленя, це символ острову Родос. І видно, що
величина вже не така, бо оригінальний колос Родоський був десь 36 метрів завишки, так, і важив аж 20 тонн. Але все одно усвідомлювати те, що на цьому місці була така будова, такий монумент, це, звісно, багато чого варте. Тому, друзі, обов'язково подорожуйте, не забувайте емоції. Це єдине, що залишається з нами назавжди. А ми будемо гуляти і насолоджуватися Родосом далі. Ця гарна червона будівля – це всього-навсього будівля муніципальної влади. І вона знаходиться прямо на набережні біля моря. Тут є ще якийсь монумент. Зараз до нього підійдемо. Є також англійською мовою. Це монумент слави для загиблих захисників островів, які знаходилися в Егейському морі під час Другої світової війни 1943-1945 року. Як і в кожному морському курорті, на Родосі є своя набережна. Ви можете бачити її за моєю спиною. Дуже цікаво, що набережна розташована поряд, так, вздовж кріпосних стін, що додає їй такої античної атмосфери, скажімо так. І також набережна поділена на три порти. Перший – це історичний порт, де знаходиться місце, де знаходилась статуя Колоса Родоського. Другий – це порт для таких невеликих човнів, приватних яхт, таких човників для подорожі однодневних. І також третій порт – це порт, куди швартуються круїзні лайнери, такі міжнародні човни. Це дуже, чесно кажучи, виглядає так дивно, бо вони швартуються і одразу виходячи з порту, ти бачиш, потрапляєш в старе античне місто. І навіть гуляючи цим античним містом, ти можеш бачити ці круїзні лайнери, бо вони дуже-дуже високі, як, не знаю, там 12-поверхові будинки. Тому, друзі, і таке можна побачити. А це археологічний музей Родоса. Судячи з усього, велика кількість експонатів взагалі ще до нашої ери або раннього початку нашої ери. Такий, скажімо, музей під відкритим небом.
теж якісь мозаїки збереглися. Так, схоже, як у замку. А деякі екземпляри замкові теж були датовані там другим, четвертим роком, сторіччям, так, нашої ери. Дуже гарно. Особливо усвідомлювати той факт, що ти знаходишся в такому, не знаю, місці, повністю пропитаному історією, десятками історій. Така енергетика. Тільки тут поколінь людей жило. Ага, у неї ще кудись двері. І наверх можна піднятися також. Тут біля деяких експонатів є такі таблички з інформацією. І, наприклад, ось цей камінець, він датується першим сторіччям до нашої ери. Цей, взагалі, друге сторіччя до нашої ери. Капець, ходи сюди. Якісь амфори. Глиняні, так, якісь глечики чи амфори. І ти тільки подивись на цю дату, 950 рік before Christ, тобто 1000 років до нашої ери. Так, тут, в принципі, вся ця експозиція. 750 років до нашої ери. Ну і зверни увагу, що вони не просто якби глиняні, а ще й розписані. Ну так, і вони такі тонкі, а як гарно зберіглися. Також в цьому античному музеї є такі гарний внутрішній дворик. І музей, до речі, дуже великий, дуже багато експонатів, багато різних кімнат. Такий зелений куточок, де можна сховатися від жари. Заворожуючи, чесно. Слово. Ще мозаїки. Якісь фрески. Портал пройшов. Часовий. Ну, частина мозаїки датується другим сторіччям до нашої ери. Просто ходиш і дишиш історією. А це такий будинок, як виглядали житлові будівлі із середини. Це для відпочинку. Якийсь тут дивний запах. Мені здається, це деревина, ні? Чим це вроблено. Може. Але теж цікаво дуже. Що ж, друзі, закінчилася вже наша поїздка на Родос. Ми вже повернулися до Турції. Трішки втомлені, але дуже задоволені. Нам це місто дуже сподобалось.
ми бачили лише невелику частину, лише стару античну частину Родосу, але і вона нас дуже вразила. Сподіваюся, що вам теж дуже сподобалося наше відео. Підписуйтесь на наш канал. Обов'язково ставте палець догори. І продовжуємо подорожувати.